Мої вітання! 30 квітня, рівно 115 років тому, народився один із найвідоміших економістів 20-го століття. Семен Кузнєць навчив світ рахувати ВВП, а для рівнян він цікавий ще й тим, що відвідував реальне училище, яке розташовувалося у приміщенні сучасного музею. Які оцінки отримував майбутній економіст? Яким було училище тоді? Про це поговоримо із завідувачем відділу історії Рівненського обласного краєзнавчого музею Наталією Кожушко та кандидатом історичних наук, головним спеціалістом Державного архіву Рівненської області Тетяною Самсонюк. Мої вітання. Отже, давайте нашу розмову будемо будувати наступним чином. Спочатку поговоримо в загальному про училище. Наскільки я знаю, пані Наталію, ви так досить тривалий час займаєтесь історією реального і реальної гімназії, а потім реального училища. От скажіть декілька речень про саму Рівненську реальну гімназію, яке воно утворилось у 1839 року. Що це був за заклад, відповідно, що це були за заклади взагалі в Російській імперії, чим вони були особливі і що означає оця приставка, оце слово «реальне училище», «реальна гімназія», перепрошую. Ну, слідують починати ще з 1832 року, коли за статутом 1831 року була відкрита на Волині гімназія в Луцьку. 1832 році. Але, як відомо, не було достатньо достойних приміщень для розміщення такого навчального, серйозного навчального закладу, причому класичного типу, тому його тимчасово перевели до Клевеня. В той час власник міста Рівного Фредерік Осіпович Любомирський був зацікавлений як меценат в тому, щоб в його місті, його місто було центром не тільки розвитку там торгівлі, його власним містом, але ще й здобуло якийсь осередок культури освіти. І для того він звернувся до Київського університету з пропозицією, що він профінансує, надасть ділянку для будівництва спеціальних приміщень для гімназії, і навчальний заклад буде переведено до міста Рівного. В 1835 році цей договір було заключено, в 1936 році почалося будівництво, в 1938 році, як свідчать документи, будівництво було закінчено, а вже в серпні 1839 року в новому приміщенні, вже Рівненської класичної гімназії, було розпочато навчання. Скажіть, будь ласка, а хто от із відомих, можливо, учнів, якщо говорити про 19 століття, от хто навчався от у реальній гімназії і хто викладав, можливо? І в чому особливості були взагалі самого закладу? Ну, якщо брати тих учнів, які відомі вже не тільки на Україні, але відомі в світі, то перш за все треба назвати ім'я письменника Володимира Галактионовича Короленка, який з 1866 по 1871 року навчався в стінах Рівненської гімназії, яка вже на той час була не класичною, а реальною гімназією з 1865 року, і закінчив її срібною медаллю. Неодноразово він згадував наш навчальний заклад і місто Рівне в своїх літературних творах. Архітектор Носович, також відомий в світі, закінчував нашу Рівненську гімназію. Активний учасник польського національного руху в 60-х років Мар'ян Дубецький. Він був не тільки учнем, але і викладав в стінах Рівненської гімназії. Богдан Петрічейко Хаждеу, молдавський і румунський літературний діяч. Також в архівних документах є свідчення про те, що він був учнем, правда, не дуже довго, Рівненської гімназії. Що стосується викладачів, то, звичайно, всі добре знають про видатного історика і прогресивного діяча Костомарова, Куліша,
Пантелеймона Куліша, членів патріотичного українського руху у нас на Україні, в Російській імперії, в першій половині 19 століття. Вони були ближніми, якби, товаришами по літературній, по освітній діяльності, революційній діяльності Тараса Григоровича Шевченка. Родичем Пантелеймона Куліша і другом Тараса Григоровича Шевченка був також літературний діяч, збирач, між іншим, українського фольклору, викладач Рівненської гімназії Чуйкевич. Ну і можна назвати ще багато інших. Чому навчала гімназія, і от саме гімназія, і випускники її могли поступати в вищі навчальні заклади Російської імперії чи ні? І як щодо реформи, яка відбулася, освітньої реформи, яка відбулася у 70-х роках 19-го століття, згідно якої статус змінився на училище, як це відбилося на статусі випускників училища? Ну, наш освітній заклад, треба його історію якби ділити на три частини. Перша – це класична гімназія до 65-го року. Далі реальна гімназія до 71-го року, в 72-му остаточно було введено, вірніше переведено реальну гімназію в статут реального училища. Ось це переведення в статут реальних учбових закладів було зв'язано з тим, що друга половина 19 століття – економічний розвиток в Російській імперії. Створюються і виникають нові галузі промисловості, треба було фахівців, технічні кадри, інженерів. І тому, звичайно, от такі кадри, вони середні учбові заклади, вони й готували спеціалістів, які могли одразу йти працювати в такі установи, або йти далі навчатися, але в технічні вузи. Тому що класична гімназія, так як там вивчалися мови класичні, латинська, грецька, треба було при вступі в університет здавати екзамени з цих мов, іспити. Звичайно, вже діти, які закінчували реальні заклади, не вивчали ці мови, їм вступ до університетів був закритий. Вони йшли до технічних закладів. І вищих? Так, да, вищих, звичайно. Підготовка була досить високою. Якщо брати по оцінках, хоч навіть ось, якщо брати Сміта, то п'ятірок було небагато. Ну, ми поговоримо як, зараз. Як його, як і його брата. Але дивіться, наскільки мені відомо, то випускники училища не могли одразу поступати в університет, наприклад. Ні, в університет – ні. Тому що Кузнєць, потім він буде доучуватись, ще спеціальний підготовчий курс. Кузнєць поступив в комерційний інститут харківський. Перед тим закінчивши ще один додатковий клас. Звичайно. Якщо брати… Тобто я веду до того, що оця реформа 1871 року – це до деякої міри було пониження статусу гімназії чи ні? Як ви думаєте? Якщо брати порівняння гімназія і реальне училище – да, це трошечки нижче статутом. Але що стосується технічної підготовки, то вона була суто цілеспрямованою. Тому що, по-перше, якщо брати реальне училище, 8 років діти вчилися, ну 7, якщо останній рік хтось не хотів вчитися. Але підготовчий клас обов'язковий і далі 6 років обов'язкових. Отримувався атестат, а потім ще один 7 клас додатковий, там якби підганялися попередні дисципліни і давався напрямок на техніку, на технічні різні науки. І таким чином дитина виходила вже підготовленою. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми сьогодні спілкуємось про людину, яка придумала систему підрахунку валового внутрішнього продукту країни, тобто такий батько ВВП 20-го століття. І підключаємо до розмови Тетяна Вас. В принципі, існує багато таких думок. Ну, ми знаємо, що був Нобелівським лауреатом. Як в своїй автобіографії, як у багатьох енциклопедіях закордонних, він виводить свою біографію із Харкова. При цьому не згадуючи про своє
дитинство і про свої юні роки. От скажіть, будь ласка, ви так детальніше займалися вивченням його біографії, а що відомо про батьків Семена Кузнєця, де він народився і взагалі коли потрапив до Рівного? Ми знаємо, що Семен Кузнєць народився в Пінську в 1901 році. На той час для його брата Соломона вже був один рік, він на рік за нього старший. І з Пінська у 1909 році родина у складі двох братів і матері переїжджає до Рівного. Також ми знаємо, що в 1909 році в Києві народжується третя дитина в родині Кузнєців – це Григорій. Григорій, так. Так, так. Але він по документах проходить як Георг. Георг. Так. І статки родини Кузнєців, очевидно, були відповідними, оскільки батько займався довгий час хутряним все-таки бізнесом. І це дозволило для матері Семена Кузнєця замовити місце в приватній клініці в Києві, оскільки вона була хвора. А також це дало можливість обом хлопцям поступити на навчання в Рівненське реальне училище, де оплата на цей час сягала більше 129 карбованців. Якщо порівняти із кінцем 19 століття, то оплата була всього-навсього 5 карбованців. Тобто це досить велика сума. Ми знаємо також, що в Рівному залишається Семен, його брати і матір Поліна у батьків Поліни, у Фрідманів, родини Фрідманів, де також жила її сестра незаміжня, а батько в цей час емігрує до Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що навіть недавно буквально в ефірі була у нас програма «Так було», і я особисто вдалося встановити про те таку цікаву інформацію, що батько Семена Кузнєця, працюючи у Пінську головним бухгалтером одного із банківських відділень, зробив, ну, не можна говорити, що він зробив, але принаймні, згідно оголошень, відбулася велика розтрата, після якої він пропав. І десь потім опинився у Сполучених Штатах Америки. І, відповідно, багато дослідників і біографів з цим пов'язують якраз таки те, що він дуже так нехотючи згадував про своє дитинство, якщо не сказати, що він взагалі про нього не говорив. От що вам відомо про це? І як ви можете прокоментувати? Чи є от в цьому зв'язок якийсь певний? Що вони несподівано у 1909 році залишили Пінськ. Причому залишив Пінськ, мама і два сини приїхали в Рівне, а сам же батько ще залишався у Пінську, допрацьовуючи в лапках у банку. Ну, очевидно, зараз ми не можемо давати оцінку для вчинків батька Семена Кузнєця Абрама. Можливо, дійсно, з ним була вчинена розтрата банківська, і, можливо, через це він покинув Пінськ і виїхав до Сполучених Штатів Америки. Але в той же час, можливо, і таке небажання говорити про своє дитинство пов'язано іще й з тим, як зазначає син Семена, він пише, що батько пережив дуже великі потрясіння і психологічні, і фінансові під час Першої світової війни, під час вимушеного переселення родини до Харкова, коли за 24 години потрібно було зібратися і виїхати з місця, де вони проживали якийсь час. Ну, ми пізніше про Харків будемо ще говорити. Так, так. Але діти Семена Кузнєця пояснюють це саме тим, аж ніяк не вчинком їхнього діда. Ну, вони, може, не знають про це. Можливо, вони не знають, а можливо, от наскільки я спілкувалася із Володимиром Московкіним, який досліджував це питання. Він каже, що дуже потрібно коректно говорити про вчинки батька, тому що і діти, і сам Семен, невідомо, як він спілкувався потім з цим батьком. Можливо, він цьому батькові і не простив, тому що подальше спілкування ніде не згадується, не внуки не згадують про свого діда, не сам Семен не згадує про свого батька, але те, що батько їх не залишив в Сполучених Штатах, це однозначно. О!
А тут ще цікавий такий момент, що потім у 1950 якомусь році, знову ж таки, сам Семен буде говорити про навчання у Колумбійському університеті, він буде говорити про те, що надзвичайно відчував великі нестатки, і там ледь не в одній сорочці жив і так далі, хоча сама думка про те, що він навчався в університеті, де ще й Колумбійському, говорить сама про за себе, що там просто без грошей і так успішно побудувати кар'єру. Ні, ну знаннями, звичайно, нічого проти немає, але все рівно тут багато таких моментів є. Ну і знову ж таки, те, що він все рівно от не хотів про це говорити. Ну, в будь-якому разі, я не кажу, що це ми просто історики, і ми маємо говорити про те, як воно було насправді. І відповідно, навіть той самий Московкін, він же ж питали його, не дуже хоче про це говорити, хоча об'яви з газет мав він і має, читав. Так, він знає про цей факт. Має, але не публікує у своїх дослідженнях, так? Я вам скажу, що Володимир Московкін, доктор географічних наук, з надзвичайним трепетом ставиться до фігури Семена Кузнєця. І через те він дуже... Канонізує. Я не скажу, що він канонізує, він багато чого про нього говорить, але якісь речі, які не констатовані остаточно, ну і так є згадки в пресі, але ніхто не довів цього злочину, тобто так. Не було суду і є презумпція невинності. Добре, давайте поговоримо, пані Наталія, з вами. Скажіть, будь ласка, ще раз вертаючись до училища, яких спеціалістів готувало училище, тобто за професіями, якщо можна детальніше уточнити, станом на початок ХХ століття, тобто я маю на увазі уже в той час, коли тут були кузнеці, Соломон і Семен відповідно. Тобто, в принципі, ви частково вже згадували, так? Це були спеціалісти середньої ланки для того, щоб потім вони відповідно були робітниками у промисловості. Але, ну, от, якщо проаналізувати предмети, то, як правило, куди ті люди йшли вчитись далі? І наскільки там було легко навчатися? Ну, вже, звичайно, технічний напрямок давав можливість вступу до технічних закладів. Це не обов'язково якісь конкретні спеціальності. Це взагалі могли бути ось і економічний інститут, і політехнічний інститут, і сільськогосподарська або ось лісна аграрна академія. Тобто в будь-який напрямок. Технічний напрямок випускники Рівненського реального училища могли поступати. Ось навіть я такий досить цікавий нещодавно знайшла приклад. Микола Пардо значиться в 30-х роках як один із головних архітекторів нашого міста Рівного. І він досить часто фігурує як головний проєктант або керівник забудови будинків, в тому числі і в центрі нашого міста. А він не тільки навчався в нашому реальному училищі, а ще й якийсь час там викладав. Тобто, виходить, ось такий зв'язок. Вчився він на початку 20-го, десь в кінець 19-го, на початку 20-го століття, потім працював ось 20-ті роки, а потім 30-ті роки він вже працював як самостійний спеціаліст, фахівець, архітектор. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, от вертаючись до розмови із, ну, про Семена Кузнєця, які залишились документи у Рівненському державному архіві про успішність Соломона і Семена Кузнєця, і ну, що ми можемо дізнатися з тих документів? У Державному архіві Рівненської області зберігається під номером 215 фонд Рівненського реального училища, який дає можливість нам відкрити якісь невеликі таємниці із життя Семена і Соломона Кузнєців і підтвердити ті чи інші факти. Зокрема, про те, що дійсно родина в 909 році переїхала до Рівного. З цих документів ми дізнаємося дату народження Соломона, про яку невідомо було навіть його дітям. Також відкривається... До речі, от тут таке уточнення, а от в тих документах значиться дата народження 17 квітня чи 30 квітня? Справа в тому, що Семена і Соломона, там визначена одна дата, це 18 грудня, по-моєму, так, 900-го року.
то їх чомусь зробили близнюками. Mm-hmm. От, але згідно рівненських документів. Так, але є інші, вчилися вони так, в різних класах. Так, на рік, рік була різниця. От, але є інші документи, які підтверджують точну дату Семена Кузнєця. Також можна побачити багато відомостей, які показують результати їхньої успішності в тих чи інших предметах. І якщо їх проаналізувати, як казала Наталія Ілівна, ми бачимо, що там у Нобелівського майбутнього лауреата не тільки відмінні оцінки, там є і трійки, але ми повинні говорити про рівень самого навчання. Я думаю, що Наталія Ілівна більше може сказати в цьому плані. Зараз, але то я хочу, в загальному Наталія Ілівна скаже, але от саме от у Кузнєця, от у нього були які оцінки? Були трійки, четвірки, з малювання там в нього трішки кращі були, з іноземних мов були хороші оцінки. З арифметики і математики, ну це ж та дисципліна, якою він буде в майбутньому вчити весь світ рахувати. Ну так, але ми повинні... Так от які оцінки були? Четвірки, трійки. Але ми повинні сказати, що вже коли Семен навчався в Харкові, в нього були майже одні п'ятірки. Там було дві четвірки за той клас додатковий і чотири четвірки за два класи харківського двокласного, як він правильно? Друге реальне училище. Друге реального училища, перепрошую. От, тому скажіть, дитина ще могла не там якось по-різному ставитися, ми повинні про це говорити, але потім. Скажіть, Наталія Ілівна, а що означало взагалі от на той час отримувати п'ятірки, четвірки і трійки? Отак от конкретно, п'ятибальна шкала на той час. Ми можемо її проекціонувати, наприклад, на ті п'ятірки, четвірки, які отримали ми ще там до якогось там тисячних років? Ну, в принципі, на той час отримати п'ятірку – це було досить складно, наскільки я розумію, якщо проаналізувати ось результати. У того, що, між іншим, і Короленко, якщо брати, це 60-ті роки, початок 70-х, і у Саймона, і у Соломона, то п'ятірок дуже-дуже рідко. В основному четвірки, навіть трійки. В принципі, вважалося, що 3,5 – це нормальна оцінка, з якою можна переводити з класу в клас. Ось такий принцип. Ну, якщо брати ось двох братів і рівненський період, то я б сказала, що його старший брат навіть краще вчився, ніж він. Тому що в той час були так звані переходи з класу в клас з якимись нагородами. Там нагорода першого, другого ступеня, якісь подарунки. Так ось його брат отримував такі нагороди, перший ступень, і там книгу, грамоту. А у Саймона я не бачила такого. Тобто він вчився трошечки гірше у нас в Рівному, ніж потім вже якби в старших класах. Ну, варто згадати, що і Соломон, його старший брат, да, також він був, теж був відомим, економістом, потім да. стане пізніше мав відомим економістом, школу, так само, як і їхній так. молодший брат. Тобто так. це така але, сім'я. Але, на жаль, 45-й рік помер, так що... Разом з дружиною. Так. Скажіть, як часто залишалися діти на другий рік? От, наприклад, якщо брати от в тому ж самому класі Кузнєця. От ви знову ж таки кажете, що... Тобто середня арифметична – це головне перейти у наступний клас да, і продовжувати да. навчання. Так я розумію? Було таке, що діти сиділи навіть і 3 роки в одному класі. Але третій рік – це був тільки за дозволу попечителя Київського учбового округу спеціальне розпорядження. А так, 2 роки, якщо третій рік залишався в тому класі, його звільняли за якби погане навчання, і потім треба було, якщо батьки хотіли, щоб дитина вчилася далі, то він міг поступити, але вже не в той клас, який закінчив, а на клас менше. Скажіть, будь ласка, Перша світова війна у 1914 році, яка почалася, як вона вплинула на долю училища і на долю от цієї єврейської сім'ї? Ну, наше місто Рівне, якщо брати 915 рік, літо 915 року, ми знаходилися в прифронтовій зоні,
І на той час політика, ну, якщо навіть брати, політика Російської імперії була, ось брати, взяти 910-11 рік, існувала процент прийняття дітей єврейських родин до цього навчального закладу. І відомо по статистиці, наприклад, ось по звіту, що в 1911 році в Рівненському реальному училищі навчалося загальної кількості, це 283 учні, навчалося всього 13% єврейських дітей. Це перше. Якщо брати ось період вже війни, то, мабуть, ставлення російської влади до цих родин, до взагалі цієї національності було досить якимось неадекватним, так можна сказати, якась недовіра, тому що дійсно був наказ буквально в 24 години виселити все єврейське населення з усіх прифронтових міст. Тому і родина Кузнєцов повинна була виїхати і кудись податися, і вони вибрали для себе місто Харків. Якби цього не произошло, то, звичайно, вони продовжували жити у нас і продовжували б навчатися. І що от цікавий такий факт, я, між іншим, в архіві нещодавно знайшла, що родина Кузнєців, коли переїхала сюди, то вони жили по вулиці Шосовій. Так, ну там про їхні віросповідання ще інформація є, що є одеські віросповідання. Нагадую телеглядачам, що сьогодні ми спілкуємось в програмі «Один на один» про Семена Саймона Сміта Кузнєця. Семен Кузнєць, так його українське ім'я було, про винахідника ВВП. І, в принципі, цікавий він ще й тим, що Нобелівський лауреат, говорять, що освіту основну він отримав в Америці, у Колумбійському університеті. Зокрема, згадують професора Уеслі Мітчелла, ми будемо про нього говорити. Але чомусь мало говорять про його харківську освіту. От, до речі, дослідник з Харкова Московкін, пані Тетяна, про якого ви сьогодні згадували, він так ґрунтовно вивчив це питання і все ж таки довів і сказав про те, що Харків, і, зокрема, навчання от в комерційному інституті справило дуже великий вплив на його підготовленість, що він туди у Штати поїхав доволі таки підготовленим. Як це відбулося і де навчався Кузнєць у Харкові, в яких закладах, і хто, і що, і як його вчили? Ну, перш за все, в 15-му році разом, варто сказати, що з Соломоном Харкові вони навчалися в різних навчальних закладах через квоти на кількість євреїв, які могли там навчатися. І в 15-17-му роках він навчається у другому харківському реальному училищі. В 17-му році він поступає у вищий клас цього училища, яке дає йому можливість потім поступити до Харківського комерційного інституту. І в комерційний інститут він вступає в 18-му році, але ми знаємо, що через такі буремні події, які там відбулися, інститут у 19-му році припиняє своє існування. Однак Семену вдається скласти іспити вже тоді, коли навчальний заклад є фактично закритий, про що свідчить залікова книжка, переклад якої було нам надано люб'язно Володимиром Московкіним. І варто сказати, що в цей період в Харкові викладає дуже потужна школа науковців. І основну науку, яку потім використає, статистику, яку потім використає Семен у своїй подальшій роботі, йому викладає Олексій Анациферов, а математику – найкращий математик ХХ століття Сергій Бернштейн. Його діти, правда, коли вже потім писали про викладачів, які мали вплив на батька, не згадали ні одного, ні іншого. Було названо кілька інших прізвищ, на жаль, зараз я не пригадаю яких, але коли я їх переглянула в якихось довідниках, то це люди, які не мали таких потужних досягнень, як Анациферов і Бернштейн. Але чомусь саме вони запам'яталися для Семена. Цей період починається його така, можна сказати, перші наукові пошуки. Навчаючись, він починає досліджувати грошову заробітну плату в Харкові і взагалі
такі якісь економічні зрушення, які відбуваються на той час в Харкові і взагалом в Україні. Ну, а що відбувається, от пані Наталія, з училищем нашим от в той час? Як взагалі, от, власне кажучи, закінчується його робота і коли це все відбулося? Період Другої світової війни, ось 15-й рік, Рівненське реальне училище було евакуйовано в місто Ромни Полтавської губернії. І там перебувало деякий час. Потім його сюди повернули, і воно продовжувала працювати до 1921 року, коли польська влада видала наказ про закриття реальної школи в Рівному, так вона називалася, Рівненська реальна школа в Рівному. Спочатку реальне училище було трошки потіснено, там перейшло воно навіть на навчання в другу зміну, а потім взагалі було наказано звільнити приміщення. І таким чином цей реальний заклад вже до 22-го року перестав існувати в нашому населеному пункті. Наскільки мені відомо, Семен Кузнєць у Харкові працював у бюро статистики, так? І одна із перших його статей, вона стосувалася статистики, і це одне було із перших досліджень. Можливо, якщо б декілька слів сказати, якщо можете згадати, будь ласка, про нього. А ще мене цікавить ота курсова його робота, яку він написав на другому курсі у комерційному, навчаючись у Харківському комерційному інституті. Там, я не пам'ятаю її також назву, але потім він візьме цей чорновик, і коли потрапить в еміграцію, то Уеслі Мітчелл, який буде його, стане науковим керівником, він, ну, майже не буде робити якихось там особливих відміток. Там будуть по граматиці, по синтаксису декілька відміток, і таким чином саме от на цій курсовій харківській другого курсу він складе свою магістерську дисертацію. До речі, чорновик цієї курсової роботи, яка потім стала магістерською дисертацією Семена Кузнєця, він до цього часу зберігається у Гарварді. І ще раз от хочу звернути увагу, що знову ж таки, як ми знаємо, чомусь він про це у своїх спогадах не каже зовсім. Скажіть, будь ласка, а що відомо про фальсифікацію документів Семеном Кузнєцом, про те, що він народився у Харкові, і як він взагалі потрапив у Штати? Як там далі складалася його наукова доля і взагалі? Ви знаєте, що в кінці 1920 року між Радянським Союзом і Польщею підписано мирну угоду, і вже в березні 21-го року підписано угоду про репатріацію осіб, які раніше проживали на території, що війшли до Польщі, тобто Західної України і Західної Білорусі. Відповідно, за цими документами родина Кузнєців повинна повернутися до Рівного. Проте робота Семена Кузнєця в радянських органах профспілок давала якусь таку їм осторогу, тому що родина не знала, як поставиться до цього польська влада. І дійсно, коли родина повернулася уже не в Рівне, а до Варшави вони поїхали, Семена арештовують відразу як шпигуна. І тільки через те, що реально вдалося арештувати реального шпигуна, він вийшов на волю, тому що він би не уник покарання. І він разом із братом Соломоном переїжджає до Данцига, який на той час є вільним містом, не під юрисдикцією польської влади. Як пояснюють діти Соломона, була така фальсифікація, не стільки пов'язана з тим, що вони хотіли якось виїхати по-іншому чи приховати своє попереднє місце народження, як це було пов'язано із квотою на еміграцію до Сполучених Штатів Америки із Східної Європи. З території Радянського Союзу було пріоритетніше виїхати, так, і простіше виїхати до Сполучених Штатів, ніж з Польщі. Так, тому що існували певні квоти. І саме через те з'явилася ця фальсифікація. Тому що дехто із дослідників приписує цю фальсифікацію до так званого
чи дійсного злочину їхнього батька Абрама Кузнеця. Але насправді все виявилося трошки по-іншому. І на початку 22-го року за цими фальшивими документами Семен і Соломон виїжджають до Сполучених Штатів Америки. Туди ж після смерті Поліни в 26-му чи в кінці 26-го, початку 27-го року виїжджає і їхній брат Георг. Хочу ще зауважити стосовно стосунків батька із синами. Георг, оскільки він виїхав, не досягши 18-літнього віку, він автоматично за документами батька стає громадянином Сполучених Штатів, тобто він не проходить через процес натуралізації, як пройшли його брати Семен і Соломон. І таким чином хлопці потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Як склалася кар'єра наукова от у Семена Кузнеця? Як швидко вона склалася? Ви знаєте, що такого талановитого учня запримітив Уеслі Мітчелл, як ви вже сказали, і коли він навчався в Колумбійському університеті, по завершенню, після написання магістерської своєї роботи, йому було запропоновано приступити до докторської праці, яку він також писав під керівництвом Уеслі Мітчелла. І після того, як було створене Національне бюро економічного розвитку Сполучених Штатів Америки, яке очолив Уеслі Мітчелл, він запропонував Семену перейти туди працювати. І дійсно ця установа стала базою, на якій Семен Кузнець здійснював всі свої наукові відкриття і свої наукові праці і дослідження. Ну, а яким його запам'ятали друзі і рідні? Ви знаєте, що його дружина Едіт Хандлер Кузнець після смерті писала, що її чоловік був надзвичайно скромною людиною. І він любив класичну музику, любив хорошу літературу. А його колеги назвали його типовим таким емігрантом. Скромним, інтелігентним, із інтелігентної родини, який ніде ніколи не виділявся особливо, але якщо в якомусь науковому колі заходила думка чи якісь теорії заходили в глухий кут, він спокійно і тихо завжди виводив всіх із цього кута своїми влучними і надзвичайно оригінальними думками. Ну і, напевно, варто зазначити про економіку як науку, що на той час от у Штатах економіка це така була непередбачувана, та навіть не наука, а це відносилось скоріше до сфери, скажімо так, емоцій людей. Тоді ніхто не міг передбачити, там, як... Тоді думали так, от є у людей гроші, да? Хто знає, як вона їх потратить, хто знає, що вона сьогодні буде купувати, що вона завтра буде купувати, тому смислу підраховувати і вести якісь дослідження і статистику якби немає. А саме от такі вчені, як Уеслі, як Саймон Сміт Кузнець і також інші вивели цю економіку у розділ наук, ну і зрештою так, як ми зараз от і живемо, тобто навіть не задумуючись про те, що це прозаїчна істина. Ну, це насправді не тільки в Сполучених Штатах Америки, взагалі навіть не було Нобелівської премії для спеціалістів в галузі економіки. І варто зазначити, що цьому Семен Кузнець приклав великих зусиль, щоб вивести цю науку в ряд тих, які нагороджуються Нобелівською премією. І врешті він став третім лауреатом цієї премії, як і його два докторанти. Мілтон Фрідман і Роберт Фогель, які теж стали подальшому нобелівськими лауреатами. Дякую вам, дякую пані Наталія, дякую пані Тетяно, з гарними святами вас. У 1934 році Саймон Сміт Кузнець вперше застосував термін «валовий внутрішній продукт». Завдячуючи його дослідженням, економіка пізніше оформилася у повноцінну науку зі своїми правилами та закономірностями, а починав навчання Семен Кузнець з Рівненського училища. До зустрічі на телеканалі РТБ.